Здоровенькі козаченьки! З вами знову Степан. У цьому відео пропоную вам відгадати пісню по емодзі. Так, це буде непросто. Але ти постарайся, будь ласка. У тебе на це є 10 секунд. Але давай домовимось. Якщо тобі сподобається, поставиш лайк. Гаразд? Ну що ж, поїхали! Раунд перший. Раунд другий. Раунд третій. Раунд четвертий. Липи на дворі, липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще. Раунд п'ятий. Раунд шостий. Відкинь мене додому, не видаляй, не вирізай мене, ти завіду сильне, розривали простір долоні. Раунд сьомий. І навіть у візні я свідомий, сон'ю знаєш, що би там із тобою погуляти. Раунд восьмий. А мені б зумів, заховатися на кусі рити. Раунд дев'ятий. Там за полями нас били градами, били богами. Раунд десятий. Раунд одинадцятий. Подобається те, що я роблю? Постав лайк та підпишись на канал. Це буде великий внесок в україномовний контент. Раунд 12. Просто вона була не ще з ростом, вона ніколи. Раунд 13. Раунд 14. Гасно літарі, зорями прощаються.
раунд 15-й. Раунд 16-й. Раунд 17-й. Раунд 18-й. Уяви, що ми застрягли в ліфті, цілую я тебе, ти мене увів. Раунд 19-й. Раунд 20-й. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Все на випадково, схоже на баки, стільки запитань запитань. І якщо додивився відео до кінця, постав лайк та підпишись на канал. Дякую тобі за перегляд та підтримку україномовного контенту.